Колись Віталій Бенчак був учнем цієї школи. Сьогодні вона носить його ім'я. Закарпатець, що є прикладом справжнього українця, безстрашного воїна та героя. Пам'ять про нього увіковічнили у меморіальній дошці. Сергійович Бенчак, позивний тур, солдат 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина, народився в сім'ї інтелігенції та патріотів. У 1988 році розпочав навчання в першому А-класі Персянської школи. Захоплювався історією країни, математикою, був дуже здібним учнем, виявляв лідерські здібності у класі, згуртував біля себе однодумців. Ідею створити пам'ятну стелу на закладі освіти вирішила дружина захисника. Ініціативу підтримали колеги та керівництво громади. Встановлення дошки мене підтримало багато людей. Це і дирекція школи, і керівництво нашої громади, друзі. Всі допомагали мені реалізувати цей проект. Згадуючи чоловіка, жінка не може стримати сліз, адже разом вони 18 років всебічно розвивали громаду. Були справжніми патріотами своєї держави, вірили в успішне майбутнє батьківщини та в Бога. Такі цінності виховали і у дітях. Коли він вирішив піти на війну, це зовсім було несподіванкою. Не було несподіванкою, тому що я була впевнена, що він піде, коли він повернувся з АТО. У 2016 році він одразу сказав, що це є не кінець, вони так не відступлять, і коли потрібно буде, я обов'язково повернусь і буду далі захищати нашу державу. Тому ми вже на початку лютого був складений наплічник, були речі готові, і ми тільки чекали, коли. Вже всі були готові, що ця війна повномасштабна все ж таки розпочнеться. І 24 лютого ввечері він зі своїми друзями, побратимами вже поїхали в Київ. Сьогодні дружина продовжує добрі справи свого чоловіка. Працюючи в школі, щодня бачитиме його обличчя. Каже, це нагадуватиме, що все пророблене не дарма. Я завжди його підтримувала в його рішеннях. Я знала, що щоб я не сказала, і так він був завжди впевнений в тому, що він робить. І я намагалась тільки його підтримати. Казав, що їх потрібно зупиняти там. Він не хоче, щоб в наші домівки вони прийшли, щоб гвалтували наших дітей, вбивали наших жінок і знищували нашу державу, нашу свідомість. Тому поки є можливість зупинити їх там, це потрібно робити. І він завжди казав, що як один Бог на небі, так одна Україна на землі. І потрібно захищати Україну. Що життя тримається на трьох стовпах – це Бог, родина, Україна. І каже, розумієш, тепер Україні потрібна найбільша допомога, тому ми маємо всі разом її підтримати, а потім буде і родина, і Україна. Пані Валентина розповідає, що Віталій завжди був глибоко віруючою людиною, мав стійку позицію, прагнув зробити країну кращою для своїх дітей. Тому, коли чоловік вирішив піти на війну, рідні навіть не намагалися його відмовити. З самого дитинства він відрізнявся тим, що був дуже правдива дитина. Завжди, що він поставив собі за мету, він завжди намагався досягнути тієї мети. Ніколи не залишався на півдорозі. Мені здається, що цей патріотизм прийшов із вірою в Бога. Він казав, мамо, всі такі мами, як ти. Якщо ми всі відмовимось, будемо слухати мам, хто буде захищати нашу батьківщину. Він, от кажу, помаранчева революція, революція на Майдані. Він все це пройшов з моїм старшим сином. Не міг залишатися осторонь від цих подій. В нього якесь загострене таке почуття було справедливості, гідності і любові до Бога і до батьківщини. Віталій Бенчак завжди стверджував, що кожен українець повинен зробити щось для перемоги. Тому на власному прикладі не лише словом, а й ділом це доводив. Був Віталій Бенчак. Віталій Бенчак був, знаєте, тим, на якого хочуться діти рівняти. Його навіть, бачите, це покоління, вони його знали. Тому що перед самим, коли він мав їхати на війну, він саме був у мене в кабінеті, діти йшли від прощалися від нього, бажали йому повернутися, але, на жаль, не так сталося. Крім того, Віталія Бенчака я знаю майже з дитинства, тому що я його сусідка. Щодо присвоєння імені Віталія Бенчака, я вам хочу казати, що то було за ініціативи педагогічного колективу. І в червні місяці на заключній нараді саме педагогічний колектив проголосували за те, щоб подати клопотання
щоб присвоїти ліцею імені Віталія Бенчака. У пам'ять про захисників, що віддали у боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя. На території закладу освіти висадили алею калин, чим самим долучилися до всеукраїнської акції «Калина перемоги». Захисник понад усе прагнув побачити День перемоги, але не судилося. По собі Віталій Бенчак залишив двох дітей та сотні добрих справ. Я знаю точно, що Богданчик буде його продовженням. Точно. Він мріяв, щоб була організація пластунів. І тут він же на небі, як кажуть, від звідти покерував, що був такий табір, і вони поїхали, а потім створили цю організацію, і вони тепер дійсні члени цієї організації. Мені здається, що він це бачить, і він дуже радіє з цього, бо він дуже-дуже хотів, щоб в школі організовували. Українські захисники житимуть, допоки житиме пам'ять про них. Жителі селища Тересва схилили голови та вдячні за подвиги, що їх односельчани здійснювали на фронті. І вкотре стверджують – герої не вмирають.